складу якої входжу я, перебувають матеріали справи за апеляційною скаргою процесуального прокурора на ухвалу Хмельницького міського суду від 5 вересня 2018 року, постановлену у кримінальному провадженні номер останньої цифри 1648 від 15 вересня 2017 року по обвинуваченню Бурлика Віктора Вікторовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України. Прийняття судових рішень в декількох провадженнях, що стосуються одних і тих же фактів, тих же самих учасників процесу, встановлення вищестоящим судом грубих істотних порушень ставить під сумнів безсторонній суд. З врахуванням того, що я брала участь в розгляді даного кримінального провадження, судді апеляційної інстанції у складі колегії суддів за результатами перегляду якого постановлено ухвалу від 30 серпня 2017 року, якою ухвалу Хмельницького міського суду від 11 липня 2017 року про повернення прокурору обвинувального акту в даному кримінальному провадженні відносно Бурлика скасовано та призначено новий розгляд справи в суді першої інстанції у зв'язку з істотним порушенням вимог кримінального процесуального закону, висловлено позицію щодо викладу фактичних обставин інкримінованого обвинуваченого кримінального правопорушення, правової кваліфікації, дій та формулювання обвинувачення, а тому з метою недопущення сумнівів у моїй безсторонності та неупередженості на підставі пункту 4 частини 1 статті 75 КПК України заявляю собі самовідвід. Будь ласка, думка прокурора апелянта. Неупередженого розгляду даного кримінального провадження. Я не заперечую стану задоволення самозгоду вашого як судді у даному кримінальному провадженні. Ну і цей же підстав в мене також буде відвід і судді Бондар Валентині Вікторівні, оскільки вона за аналогічний підстав також приймала участь у даному цьому ж кримінальному провадженні. І крім цього, цей же підстав, і крім цього, нею була висловлена окрема думка, яка наявна в матеріалах провадження. Тому цей підстав вважаю, що її не всіхно зробити відвід. У вас усний? Так, усний. Зрозуміло. Все у вас? У мене все. Прошу сідати, яка позиція у пана Дмитра Вікторовича? Підтримую саме вище судді. А з приводу відводу прокурора? Також підтримую усного питання прокурора про відвід судді. Зрозуміло. Будь ласка, обвинувачений Бурлик Віктор Вікторович, яка ваша позиція? Чи ваш захисник скаже, як вважаєте? Прошу. Мабуть, для щастя, перший раз ми з вами зійшлися до руки. У мене є заява про ваші дії також. Так що я... Це не актуальна ваша заява. Розумію, але не лише з цих підстав. Тому, скажімо так, я... Звичайно, що відвід всьому Хмельницькому апеляційному суду, оскільки статистика розгляду апеляційних скарг на такі документи, які приймаються від першої інстанції, є однозначно, що відсом судково скасовують. Я вважаю, що такі дії всього апеляційного суду є неприпустимим, оскільки взагалі будь-які можливі правові позитивні наслідки для отримання законного розгляду справи відсутні. Ну, крім того, ваше щастя, я хотів би все ж таки зазначити про те, що те рішення, на яке ви посилаєтесь, ухвалення апеляційного суду, там дійсно ви зробили певні вислови з приводу... можливості продовження. Ну, ви надали певну оцінку, яка, на мою думку, підтверджує про те, що апеляційний суд Хмельницької області взагалі не може розглядати такі справи. Зокрема, було наведено таке. Конкретних фактів порушення прав та законних інтересів обвинуваченого органами, в тому числі право на захист, органами судового слідства і прокурором не наведено. Це не може бути підстава для скасування. Ми не говоримо про порушення права, ми говоримо про відповідність або невідповідність обвинувального акту. Але ваша позиція була саме такою, це не вірна позиція, але ваша позиція відображає позицію всього апеляційного суду. Далі. Також в ухвалі апеляційного суду було зазначено про те, що зробити такий висновок на думку колеги суддів можливо лише після проведення застосування обставин провадження та перевірки їх доказами, дослідивши по справі всі наявні докази. Це повне, все суперечить вимогам законодавства. Неможливо, заборонено судді досліджувати на тій стадії
доказів і перевіряти їх на предмет допустимості або недопустимості. Але це було вказано в ухвалі апеляційного суду. Наступний тезис, який з вашої ухвали. Не може бути підстави тепер обвинувального акту прокурора визнання потерпілим у провадженні Хмельницької ОДА, оскільки ці обставини жодним чином не перешкоджають суду встановити істину у провадженні. Суди першої інстанції, як раніше суддя Навроцький, так і зараз суддя Антоніук показав про те, що є вимоги КПК стосовно визнання особи потерпілої юридичної особи. Там є чітка, пряма вимога. Але ви, ваші колеги, від якої ви говорили відвідування апеляційного суду, зазначили про те, що це не може бути підставою затвердження обвинувального акту. Тобто ви стверджуєте про те, що порушення закону є припустимим. Я вважаю, що ця позиція апеляційного суду взагалі є неприйнятною. І ще. Рішення суду першої інстанції про повернення обвинувального акту прокурору є передчасним, надуманим, прийнятим без належної оцінки доказів. Ну, я вже це говорив, але щось тут ви зазначаєте всі три підстави, і передчасним, і надуманим. Не можу погодитись, але саме головне, ваша честь, я хотів би зазначити вам і просив би, оскільки тут є голова апеляційного суду, було вказано в вашій ухвалі про те, що суд першої інстанції, це ваші слова дослівно, такі твердження носять абстрактний характер, а тому не можуть бути підстави для повернення обвинувального акту прокурора. Абстрактний характер – це саме те, що дає можливість і має такий інструмент, як сувати принцип верховенства права. Саме верховенство права відрізняється від принципу законності тим, що перевірка обставин справи щодо забезпечення принципу верховенства права, вона є абстрактною, вона не може бути буквальною. От іменно буквальний принцип перевірки доказів – це є відповідність законності. А ви заперечуєте взагалі просту істину, яка в Конституції України прописано, що в Україні дійсно верховенство права. А як верховенство права застосувати такий принцип, якщо не мислити і не думати абстрактно? Саме абстрактність, і це не лише моя позиція, є з цього приводу висновки науковців, які говорять, що застосування принципу верховенства права – це саме є абстрактне мислення суддів. Це їхнє право, компетенція саме судді, а ви це заперечуєте. Тому я повністю підтримую вашу позицію, оскільки ви приймали участь в кримінальному провадженні і виносили ухвалу 30.08.17 року про ваш відвід. Не підтримую думку прокурора про заяву про відвід іншої судді Бондаря, зокрема, там була думка судді Бондаря, яка посилається на принцип на рішення Європейського суду з прав людини. Саме ця суддя висловила свою позицію з точки зору, на мою думку, яка є правильною позицією. По суті, не по конкретній справі, а по суті. А тому просив би замінити суддю ще відкрив, або відмовити. Я не перепрошую, хочу вам задати уточнення. Я не зрозуміла, ви кажете всій колегії, чи на рахунок конкретно доповідача по справі, тобто мене, то позиція зрозуміла ваша. А ви перед цим озвучили, що ви в заяві заявляєте всім суддям, то я не зрозуміла, чи це стосується тільки мене? Зараз стосується це, ви ж самі заявляємо, ми ж розглядаємо так. Що нема заперечень, то можете мені дати своє бажання. Будлик Віктор Вікторович, позицію підтримує